Про мобілізацію не йдеться. У Міноборони пояснили, навіщо жінкам ставати на військовий облік. Копійка береже і гривню, і природу. Чи відмовляться українці від пакетів, якщо вони дорожчатимуть? Не встояли перед харизмою. У Кропивницькому кота працевлаштували бібліотекарем. Вітаю вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини станом на 12-ту. Мене звати Ольга Сас. Джо Байден підписав оборонний бюджет США на 2022 рік. У кошторисі передбачено 300 мільйонів доларів на допомогу Україні. Ці кошти підуть на навчання та екіпірування нашої армії, а 75 мільйонів – на летальну зброю. Водночас західні ЗМІ підкреслюють, що з фінального документу прибрали положення про запровадження санкцій щодо «Північного потоку-2» і заборону американцям купувати російський суверенний борг. Припускають, що такої домовленості під час відеопереговорів 7 грудня досягли Байден і Путін. І новий раунд перемов між Вашингтоном та Москвою запланували вже на 10 січня. Цю інформацію журналістам підтвердили у Білому домі. Щоправда, на якому рівні може відбутися зустріч президентів чи других осіб, наразі невідомо. А йтиметься на ній про напруження на українському кордоні. Нагадаю, 12 січня очікують на відеоконференцію представників Кремля і НАТО у Брюсселі. Москва вимагає від Заходу гарантій нерозширення альянсу на Схід. Там натомість відповідають, що Кремль переймається не своїми справами. І поки тривають словесні баталії на міжнародній арені, на сході України знову поранені двоє українських армійців. За добу ворог 10 разів порушив режим тиші, зокрема атакував із забороненої зброї. Поблизу Нью-Йорка, Новолуганського, Красногорівки і Травневого бив із автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Поблизу Новозванівки застосував протитанкові ракетні комплекси, а біля Мар'їнки накривав з мінометів 120-го калібру. Крім того, противник з безпілотника скинув гранати. Докладніше з передової Ігор Левинок. Околиці Горлівки. Українські позиції неподалік Зайцевого. Наші солдати одразу застерігають. Війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива. Її що кілька хвилин порушують звуки пострілів та вибухів. Ну, частіше всього стріляють по нам стрілкотньою, найчастіше. Постійно прострілювали стрілкотньою, з ПБС працювали. Стрілкотньою по нам чекали, поки ми дамо відповідь. До цього, ну там і крупніше щось прилітало. Хлопці кажуть, хоче жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Працюють тільки снайпера і працюють прицільно. Тобто заїхали не звичайні, скажімо так, місцеві спортсмени, а заїхали нормальні снайпера, які працюють доволі таки прицільно. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарт. Багато солдатів мають досвід запеклих боїв 14-го та 15-го років. Є, звісно, там моменти і патріотичні, є і моральні питання, але взагалі мені сама по собі подобається професія. Подобається військова справа як наука. Це дуже цікаво і набагато-набагато глибше, чим воно здається. А війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Вночі добре видно, сніг відсвічує, дуже добре видно, ну, всю нашу, так би мовити, смугу спостереження приглядається вночі добре. Ну і плюс трошки спокійніше, бо ну, сніг, він же скрипить, шуршить. Тобто, ну, не так страшно, що зайдуть десь ззаду, збоку. Хтось заліз, бо ти їх по-любому почуєш. Навіть якщо не побачиш, видно стало краще. Солдати жартують. Тут не курорт. Промерзлі окопи, у бліндажах житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та хлопці не нарікають. Кажуть, війна є війною. У супротивника справи набагато гірші. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер.
Петиція про скасування військового обліку жінок на сайті президента набрала необхідні 25 тисяч підписів. І це лише за 3 дні. Тепер її має розглянути Володимир Зеленський. У документі автори просять скасувати наказ про розширення переліку жіночих спеціальностей, за якими братимуть на військовий облік. А Міноборони між тим пояснюють і заспокоюють, що ця процедура лише формальність. Ніхто не буде забирати жінок в армію. Військовий облік – це не призов і не мобілізація. Йдеться лише про оновлення самої системи військового обліку. Завжди був перелік професій, що ставали підставою для взяття жінок на військовий облік. Втім, частина професій зникають, деякі нові з'являються. Тому і система обліку, і законодавство потребують оновлення. Від початку пандемії в Україні від коронавірусу померло понад 95 тисяч людей. Найбільше на Дніпропетровщині та у Києві. Напередодні ковід забрав життя 134 хворих, а нових заражень за добу медики зафіксували майже 2250. Найбільше інфікувань в столиці, на Одещині та Харківщині. З лютого повністю імунізовані проти коронавірусу вже 13,5 мільйонів українців. В Євросоюзі 2 дози вакцини отримали майже 80% дорослого населення. Такого показника вдалося досягти лише за рік. Перші щеплення європейцям почали робити в грудні 20-го. Але попри це, старий континент накрила нова хвиля пандемії. Через штам омікрон показники захворюваності зашкалюють. Як на це реагують уряди країн, знають мої колеги. Понад 100 тисяч нових хворих у Великій Британії. Більше як 70 тисяч в Іспанії. І це лише за 1 добу. Європа ще не бачила таких показників. Навіть у пік захворюваності 2020-го. Чергову хвилю епідемії спровокував новий вид коронавірусу – омікрон. Експерти впевнені, рекордні цифри – це тільки початок. Омікрон уже домінує в кількох країнах, як от Велика Британія, Португалія, Данія. Думаю, за кілька тижнів він переважатиме в усій Європі. Звісно, мене це насторожує, але немає причин панікувати. Аби зменшити поширення вірусу, країни вдаються до 2 методів. Одні значно посилюють карантинні обмеження. Приміром, Нідерланди закрили всі ресторани та розважальні заклади на різдвяний період – аж до 14 січня. Кінотеатри, зоопарки, басейни й інші місця відпочинку зачиняє також Німеччина. Локдаун для невакцинованих запровадила Італія. Окрім того, країна закрила кордони для громадян за меж ЄС. Іншим шляхом пішли Велика Британія і США. Там різдвяного локдауну не оголошуватимуть. Покладаються на вакцинацію, на бустерне щеплення. Вакцинація – це дуже важливо, бо ми маємо бути в безпеці не тільки для себе, а й заради родини, усіх довколишніх. Із 2020 року ми переживаємо важкі часи і хочемо вже цьому покласти край. Сподіваюся, бустерне щеплення в цьому допоможе. Попри рекордну статистику інфікувань, науковці Лестерського університету, що у Великій Британії, впевнені, пандемія добігає кінця. Оскільки кількість летальних випадків у світі істотно знизилася. А це свідчить про адаптацію людей до коронавірусу. На думку вчених, наступні мутації, ймовірно, будуть схожими на омікрон. Поширюватиметься швидше, але хвороба притікатиме легше. Минулої доби від ускладнень коронавірусу у світі померли 3 тисячі інфікованих. Такі низькі цифри востаннє фіксували на початку 20-го, коли пандемія лише починалася. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». 40 тисяч євро за підроблений ковід-сертифікат. На таку суму у Франції оштрафували лікаря. Інцидент трапився в регіоні Овернь-Рона-Альпи. Медика також засудили до 6 місяців ув'язнення умовно. Окрім того, йому заборонили практикувати за фахом наступні 5 років. Лікар уже пенсійного віку працював у будинку для літніх людей. Його звинуватили в підробленні 35 сертифікатів про щеплення, зокрема й власного. Провину чоловік визнав, каже, не довіряє вакцинам. А в Ізраїлі все навпаки. Імунізації проти ковіду там не лише довіряють, а вже й почали робити 4-те щеплення. Це експеримент. За його результатами хочуть з'ясувати, чи допоможе додаткова доза вакцини ефективніше протистояти омікрону. Щеплення зробили 150 працівників медцентру Шиба, які в серпні вкололи 3-ті бустерні ін'єкції. Раніше влада Ізраїлю постановила, що першими 4-ту дозу зможуть вести жителі країни старші за 60, а також медики.
Я дуже радий бути першою людиною, мабуть, у світі, яка отримала четверту дозу протиковідної вакцини. Як каже давня приказка, цей маленький удар у плече, ймовірно, гігантський крок для людства. Сподіваюся, у нашому медичному центрі Шиба нам вдасться продемонструвати, що цей четвертий бустер справді гарантує захист проти омікрону. Украй необхідний під час п'ятої хвилі коронавірусу. Жахлива аварія на Закарпатті. Напередодні ввечері в селі Серне нетверезий водій збив двох хлопчиків, які стояли на узбіччі. Один із них помер на місці, йому було 9 років. Другий на рік молодший у лікарні. У нього перелом стегна. Водія затримали. Він був у неадекватному стані. Після того, як збив дітей, проїхав ще 300 метрів і врізався в огорожу. Водія наразі затримано у процесуальному порядку і він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Також слідчі звертатимуться до суду про тримання фігуранта на період розслідування під вартою. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі. У Польщі в аварію потрапив екскурсійний автобус зі школярами. Постраждали 10 підлітків. У них легкі ушкодження, тож дітей не ушпиталили. Інцидент стався у Мазовецькому воєводстві поблизу Варшави. Зіткнулися два автобуси. У другому був лише водій. Обставини ДТП з'ясовують. В Ізраїлі 5 тисяч перелітних журавлів загинули від пташиного грипу. Спалах інфекції стався у долині водосховища Хула. З огляду на це, доступ до заповідника, де зафіксований мор птахів, закрили. Як запобіжний захід, також знищать птицю в навколишніх ферм. Через це влада країни попередила про можливий дефіцит яєць. Це найгірший удар по дикій природі за всю історію Ізраїлю. Уже є тисячі загиблих журавлів, і ми досі не знаємо масштабів поширення хвороби серед інших диких тварин та водойм. Це заразна хвороба, і вона також небезпечна для людей. Більше не нейтральна. У Білорусі оприлюднили проєкт змін до Конституції. У ньому пропонують вилучити пункти про без'ядерний статус і державний нейтралітет. А також надали всебілоруським народним зборам більше прав, ніж парламенту. Президент не зможе перебувати на посаді більше, ніж два терміни, проте нова редакція дозволяє обнулити попередні терміни Лукашенка. Також він отримає довічні гарантії недоторканності. Референдум щодо нової конституції у Білорусі запланований на лютий. Олександра Лукашенка визнали корупціонером року. Підсумки 2021-го підбила міжнародна організація «Центр дослідження корупції та організованої злочинності». Усього було рекордних 1166 претендентів. Журі у складі 6 журналістів та правозахисників взяли до уваги перерозподіл державних грошей, перехоплення пасажирського літака з білоруським дисидентом Романом Протасевичем, а також міграційну кризу на кордоні з ЄС. Торік корупціонером року визнано президента Бразилії Жаїра Болсонаро, а у 2014 році це звання дісталося президенту Росії Путіну. Холодний фронт накрив Захід США. Замело північ Каліфорнії та сусідні регіони. У деяких частинах сонячного штату за добу випало майже 76 сантиметрів снігу. Це спричинило збій в електропостачанні. Без світла нині 30 тисяч будинків. Також перекрито або ускладнено рух автошляхами. Водіїв попереджають про погану видимість. Сніжитиме і в Україні. Найближчими днями синоптики обіцяють морози, ожеледицю і хуртовини. У Карпатах уже оголосили лавинну небезпеку. Засипатиме снігом і центральні регіони. Там прогнозують сильний вітер і заметіль. Схожу погоду очікують сьогодні і в решті областей. Рятувальники попередили про можливі аварійні вимкнення електрики і вкотре закликають без нагальної потреби не сідати за кермо. Перша американська родина в'їхала до надрукованого на 3D-принтері будинку. Одноповерхову споруду на околиці міста Вільямсберг звели за 12 годин. Її фундамент та стіни зробили з бетону, загальна площа 110 квадратних метрів, у будинку 3 спальні та 2 ванних кімнати. Його спорудили у межах програми зведення житла для малозабезпечених. Новітня технологія на 15% знизила вартість робіт, але ціну нової оселі не називають. В Україні із 23 січня заборонять одноразові торбинки. А поки що перехідний період і бажання покупців користуватися поліетиленом продавці відбиватимуть гривнею. Пакети здорожчають. Богдан Вербицький із Києва розкаже, наскільки, а Тетяна Логунова з Берліна, як бій целофану дали німці.
Українці в середньому використовують 500 пакетів на одну особу на рік. Та вже з наступного використовуватимуть менше, бо вони подорожчають. 15 копійок – це ще кое-як, а якщо 2 гривні – це кошмар. Та й вже зараз за них платити треба окремо. В столичних супермаркетах такі таблички біля кожного стенду з пакетами. Тож пані Тетяна до крамниці прийшла зі своїм. Ну, тому що немає сенсу давати гроші. Це перше. А, в общем-то, ми ж боремося за екологію. І це не вихід, то, що зробили платні. Ми думали, що їх взагалі уберуть. І мають прибрати, але не одразу. Кульочки зникнуть лише в січні 2023-го, а поки будуть лише дорожчати. Мета закону і мета цього обмеження доволі благородна. Це буде змушувати людей використовувати їх декілька разів. Це позитивно. А з іншого боку, використовувати багаторазові торбинки, які можна використовувати сотні разів і заощаджувати. Та головне питання, чи будуть люди виконувати цей закон? Якщо з магазинами все більш-менш зрозуміло, то що робити із зоною вільного обігу пакетів? Ринки і базари – ахіллесова п'ята закону. Тут більшість товару продають без чеків, а пакети й поготів. І без них, до речі, важко, кажуть продавчині. А мілоч? Такого, як виноград, не положиш же в один общий кульок? Тому в пані Вікторії кульочки розходяться швидко. Ми все за свій счет роздаємо наліво і направо. Там по 200 пакетів вивішуємо, і так кожен день. Паперовість, тканини або навіть великі на куліщатках. В руках у німців можна побачити будь-які торбинки, тільки не пластикові. Німці дуже люблять усе рахувати. Пластикові пакети не виняток. Так от, за даними екологів, нині кожен житель країни використовує десь 40 поліетиленових торбинок на рік. Раніше ця цифра була у кілька разів більшою. Безкоштовні пластикові пакети зникли з магазинів 5 років тому. Їх поки можна хіба продавати. По 10 і більше євроцентів за штуку в разі необхідності. Та й з 1 січня цього не буде. Пластик заборонять повністю. У супермаркетах залишать лише безкоштовні супертонкі кульки для овочів та фруктів. Утім, і їх рекомендують якнайшвидше замінити на паперові. Я підтримую заборону. Нині є стільки альтернатив пластику. Кожен може, як я, носити з собою рюкзак. З нового року пластикові пакети остаточно зникнуть не тільки з магазинів. Їх заборонять і на ринках, в кіосках та пекарнях. А нам до цього ще рік. Та є аспект, в якому ми програємо Європі – це переробка сміття. Ці кадри – зйомка найбільшого сміттєвого полігону столиці. І всі відходи сюди звозять саме в пакетах, які залишаються просто неба. Богдан Вербицький, Тетяна Логунова, Сергій Дубінін та Геннадій Нікенко. Телеканал «Інтер». А от в Іспанії з пластикового сміття навчились добувати музику. Старі діжки, пляшки, навіть непридатні скейтборди там перетворюють на інструменти. Вікторія Парфенюк розкаже, як звучать такі винаходи. Якщо заплющити очі і лише прислухатися до звуків, то неможливо розпізнати, що всі ці інструменти виготовлені зі сміття. Тут є і скрипка з різнокольорових пляшок від газованої води, і струнний бас корпусом із скейтборда, і, звісно, барабани. Ось такі з пластикових діжок. Уперше побачивши ці саморобні барабани, я подумав, що вони звучать погано. Але сюди встановили якийсь клапан з велосипеда. І тепер звучання чудове. Щоразу дивуєшся і запитуєш себе, як це відбувається. Просто магія. Такий унікальний оркестр з назвою «Музика перероблення» є в іспанському Мадриді. У ньому два десятки учасників, які лише починають вивчати світ музики. Це переважно діти, які не мають змоги брати уроки в приватних вчителів. Їх навчає Віктор. Він і є засновником ансамблю. Ідея полягає в тому, щоб працювати з дітьми, для яких уроки музики є недоступними через соціальні та сімейні причини. Тому ми вирішили запропонувати їм шанс самореалізації. І водночас дати друге життя деяким речам, приміром, консервні банки перетворити на скрипку. Так, 6 років тому в оркестр прийшла Крістіна. Тоді дівчинка ще нічого не знала, ані про ноти, ані про гами. Та сьогодні стала першою скрипкою в оркестрі. Уже навчає наступне покоління музикантів. Ви кому? Я й подумати не могла, що колись гратиму на скрипці. Мої рідні так здивувалися, коли дізналися про моє хобі. Просто в районі, де ми живемо, це дивина, щоб 12-річна дівчина вчилася грати на якомусь інструменті.
Оркестр уже давав концерти в Мадриді і навіть виїздив на гастролі. Юні музиканти відвідали кілька іспанських міст. Саме там таланти угледіли представники професійних навчальних закладів. Тож четверо учасників оркестру отримали стипендії в музичних школах та державних консерваторіях. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Новорічні атрибути і на землі, і під водою. Вбрану ялинку на дні кар'єра встановили дайвери Дніпропетровщини. Упродовж новорічних свят вона прикрашатиме 30-метрову глибину водойми. Так своєрідно, кажуть любителі підводного плавання, починають відлік нового дайверського року. Занурення зеленої красуні бачили наші кореспонденти. У Новомиколаївському кар'єрі дайвери-екстремали готують спорядження до занурення. Ось вона – зелена красуня, яку опускатимуть на дно. Уже прикрашена світлодіодною стрічкою та новорічними іграшками. Ні, бороду не одягаємо. З бородою сильно тяжело. Олег уже восьмий рік занурюється під новим роком. Нині цю традицію підтримали фрідайвери. Вони опускатимуться під воду без аквалангів. Павло серед новачків. Для фрідайвінгу це тяжке время, жорстке на самом деле. Толстые костюмы, много грузов, поэтому большая часть людей просто не готова в таких условиях нырять. Підводне плавання взимку – неабияке випробування навіть для досвідчених дайверів, зізнається Андрій Воробйов. Температура води у нас круглый год 4 градуса. Видимость регулярно меняется. Это связывается и с дождями, и с осадками, и с тем вообще, в принципе, как ведет себя водоем, он же живой. Поэтому человек может погрузиться, оказаться в темноте. Ну и холод. Холод, оборудование должно быть готово к такой воде. Щоб усе відбулося безпечно та за планом, на березі йде ретельна підготовка. Правильно нужно собрать, провести, пересчитать и такое же количество вернуть обратно, да, чтобы никто же не остался. Поэтому мы очень тщательно готовимся. Есть группа товарищей, которые обеспечивают кухню. Сейчас будет у нас полевая каша. Вот, группа подсчета. От група масовки, розлічення, ну і других празднів. Тому це важливий процес. Година підготовки і перші екстремали вже у воді. Серед них Жанна. На холод не скаржиться. Ні, нічого. Потім все пройде. Для занурення новорічної красуні дайвери збираються на середині Новомиколаївського кар'єру і синхронно опускаються під воду. На 30-метровій глибині вбрана ялинка простоїть кілька тижнів, потім її піднімуть на поверхню, щоб продовжити дайверську традицію вже наступного року. Олена Медлюк, Ігор Лисковець, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Чотирилапий книголюб. У Кропивницькому в бібліотеці працює кіт. І це не жарт. Вусан з'явився там рік тому і так наполегливо оббивав пороги, що врешті-решт його працевлаштували. Як звуть пухнастого бібліотекаря і чи отримує він зарплату за свою роботу, розповість Олена Бринза. Знайомтесь, це Афанасій Ушаков, заслужений працівник Кропивницької обласної бібліотеки. З'явився він тут рік тому, якраз перед Новим роком. Кілька днів просидів на ганку. Працівниці перед його харизмою, звісно, не встояли і пустили погрітися. Афанасій зрозумів, другого шансу бути не може. Тож миттєво завоював серця бібліотечних дам і залишився тут працювати. Спочатку він у нас був як читач. Він у нас з'явився, приходив і уходив, коли хотів. А потім він став вже повноцінним співробітником. Він працює в багатьох відділах, він товаришує з нашими читачами і з усіма нашими працівниками. Тобто це наш повноцінний працівник. Зарплату він, правда, отримує їжею, але ж він задоволений. Найулюбленіший відділ Афанасія – мистецький. Тут йому навіть облаштували персональне робоче місце, де він полюбляє поспати. Бачите, це в нього його плед. Це його, він тут, ну, відпочиває. Оплачують Афанасієві лікарняні. За цей рік лікували йому і вухо, і нежить, і лапу. Треба було і рентген зробити, і це було дуже важко. Він лікуватися не хотів. І лікарі там уже всі знали, як ми приїжджали кожного разу. Лікування було довге. Лікарі вже знали, а, Афанасій, добре, зараз ми до вас підготуємось. У ветлікаря Афанасій отримав і паспорт, і щеплення, а ще дізнався, що йому щонайменше 8 котячих років. І попри свою досить норовливу вдачу, тут пухнастого бібліотекаря високо цінують.
Це те, що в сучасній бібліотеці надзвичайно необхідно, щоб в ній була якась не тільки тепла атмосфера, якась людяність. Ось Афанасій приносить якусь, коли люди бачать кота, вони розуміють, що і вони можуть звернутися, і що їм тут допоможуть. Тож Афанасія навіть преміювати планують додатковими смаколиками. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. Я бажаю вам гарного настрою на увесь день і добрих людей навколо. Поки що з вами прощаюся. До 17:40 ми з колегами підготуємо чергову порцію новин.